З березня 2022 року Тетяна вирішила добровільно вступити до лав ЗСУ. У Міжнародний жіночий день вирішила зустріти свято саме на лінії фронту. Мала посаду медика у фельдшерській бригаді. Мені колега подзвонила і сказала, що потрібен бойовий медик. Хто побачив відірвану руку, ногу, цитую її слова, не розгубиться, надасть допомогу, тому що в тебе залежить життя іншої людини. І до цього я вже готувала ґрунт, куди мені піти. Сьогодні військова отримала відзнаку – Орден за мужність від президента України Володимира Зеленського. У травні минулого року медикиня отримала важке поранення, через що довелось ампутувати кінцівку. Чоловік Тетяни завжди її підтримує і навіть попри складні випробування не залишився осторонь. Чоловік – це, до речі, одна єдина людина, яка мене могла відмовити, але він цього не зробив. Володимир ще з початку повномасштабного вторгнення стоїть на захисті нашої держави. І війна ледь не забрала його кохану, хоча у важких боях загинули чимало побратимів. Найважче – це коли гине твій побратим, що ти всі свої знання, що ти вмієш, що за всі роки набутої праці, досвіду, що ти не можеш нічого зробити, так, це дуже важко, дуже важко. Але дійсно, коли от є поранені, то стараєшся якось підбадьорювати, там, шуткуєш, щось там, якусь там казку їм розкажеш таку, або якусь цікаву історію з колишньої роботи. У День Незалежності близько 100 військових з різних підрозділів нагородили за героїзм, мужність та відданість. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».